На Грибовицькому сміттєзвалищі поменшало фільтратів. Рівень води в озерах-накопичувачах опустився за рік майже на 1.5 метра. Це результат роботи очисної станції, яка функціонує на полігоні. Щодоби вона переробляє майже 250 кубометрів забрудненої води. По оцінкам попереднього заміру, фільтрат орієнтовно десь біля 96 тисяч кубів. На сьогодні мається цей весь фільтрат перероблений, ми відправляємо на доочистку в загальну міську мережу каналізаційну. Там проходить його вже доочистка. Окрім фільтратів, сміттєзвалище має позбутися біогазу. Дослідження підтвердило, газ, що утворюється всередині полігону, можна використовувати для виробництва електроенергії. 12 таких відборів проб було, і визначено, що кількісні і якісні характеристики біогазу дозволяють його використовувати в енергетичних цілях. Влаштування і експлуатацію протягом 10 років системи дегазації полігону, використання, виробництво з цього біогазу електричної енергії, передбачається влаштування енергетичної установки потужністю 1 МВт. Видобуток газу на полігоні мають розпочати у травні цього року. Цим займатиметься компанія Clear Energy, яка минулоріч виграла конкурс на дегазацію Грибовицького сміттєзвалища.